Його сміх на рідкість чудовий. Віддай мені свій сміх. Замість нього ти отримаєш усе бажане. Підпиши контракт. Тім Талер. З тобою щось не так? Закладаюся, що цей кінь наблизиться до рецепції. Давай. Я хочу повернути сміх. Невже це так важливо? Стежте за діями хлопчиська. Нам треба перевдягтися. Сміх – це здоров'я. Тім Талер або проданий сміх. Добрий вечір. Ви що, з'їли мій торт?